8 в Україні. Інформаційний ранок на інтері триває. Я Олександр Просяник. Вітаю. Двоє українських військових загинули в зоні АТО минулої доби. Один боєць отримав смертельні поранення під час бою в районі шахти Бутівки під Донецьком. Інший підірвався на вибухівці поблизу Невельського. У штабі також повідомили про двох поранених. Загалом за добу майже 40 обстрілів з боку російських окупантів. На кількох ділянках ворог бив із великокаліберних мінометів. Зухвали вбивство в Ужгороді. Напередодні у власному кабінеті там застрелили директора місцевої взуттєвої фабрики. У нього випустили 4 кулі з пістолета. Убивцю затримали, він навіть не намагався тікати. За попередньою інформацією, загиблий та кілер були бізнес-партнерами. Перед тим, як пролунали постріли, чоловіки сварилися. За фактом вбивства відкрито кримінальне провадження. У Закарпатській області зупинили будівництво нових автодоріг через залізничників. В область нічим завести матеріали для виробництва асфальту. Чому склалася така ситуація, дізнавалися мої колеги. Цей майже кілометр новенької дороги у Мукачівському районі проклали всього за 6 годин. Небачена швидкість виконання робіт для тутешніх місць, зізнаються місцеві жителі. Тендер на будівництво виграла румунська фірма. Привезли сюди сучасну і дорогу техніку. Робітники засукали рукави. Та майже одразу все припинилося. Асфальтоукладник Штефан другий день байдикує. Добре роблять. Вони за один день зробили. Вже 2 дні стоять. Скільки вони могли зробити за той час? Такий у нас порядок. Нема асфальт. Проблема. Роботи припинили, бо немає асфальту. Його на Закарпаття привозили залізницею з інших областей. Якщо купувати за кордоном, він коштуватиме дорожче, аніж передбачено тендером. Румунський підрядник стурбований. Через ці форс-мажорні обставини не зможуть виконати договірні зобов'язання. Ми можемо прикладати щодня до 1,5 кілометра дороги, але немає асфальту. Таке у нашій практиці вперше. Навіть гадки не мали, що зіткнемося з такою проблемою. Постачання асфальту, за словами губернатора Геннадія Москаля, припинилося через те, що «Укрзалізниця» не надала для цього потрібної кількості вагонів. Чомусь вагони перекочували з державної власності в приватну власність. Значить, сьогодні ні один поїзд грузовий, крім експортно-імпортних, ті, що йдуть за кордон, не їде. В «Укрзалізниці» визнають, половина вагонів дійсно у приватній власності. Їх використовують для імпорту та експорту товарів. Решта – це близько 32 тисяч або застарілі і непридатні до використання, або перевозять вугілля за держзамовленням. Ми перебільшили погрузку згідно прошлого року на 53%. Може, треба акцентувати напрям, куди треба цільовому, будемо говорити, дати допомогу шляхобудівникам. Більше я не в змозі вам дати ні собі, ні вам поради. Дійсно важке становище. За планом 16 кілометрів нової дороги, яку будують румуни, з'єднають 3 райони Закарпаття – Мукачівський, Свалявський і Перечинський. Там мають пролягати нові туристичні маршрути. Так обласні чиновники планували стимулювати розвиток депресивних гірських сіл. І відмовлятися від ідеї не збираються. Тож вже пообіцяли будівельникам – асфальт буде. Марина Коваль, Юрій Ковальов. Новини. Телеканал «Інтер». Закарпатська область. 39 людей загинуло внаслідок масштабних лісових пожеж у Португалії та Іспанії. Там зафіксували близько сотні осередків займання. Португальський уряд оголосив надзвичайний стан і звернувся по міжнародну допомогу. Загасити полум'я заважає суха погода та сильний вітер. У Португалії вважають причиною займання саме погодні умови. Тим часом в Іспанії впевнені, пожежі виникли через навмисний підпал. Поліція вже затримала кількох підозрюваних. Їм загрожує до 20 років за ґратами. А в Каліфорнії загиблих через пожежі вже 40. Там палають 86 тисяч гектарів лісів. Знищено десятки виноградників. Тим часом частині погорільців дозволили повернутися додому. Вогняна стихія відійшла від їхніх осель. Як каліфорнійці заново обживаються у власних домівках? Дивіться. Прибуркати лісові пожежі у найбагатшому штаті США – Каліфорнії – поки що не вдається. Утім, прогрес у цій справі є. Завдяки невпинній роботі вогнеборців додому можуть повернутися тисячі каліфорнійців, які раніше змушені були евакуюватися.
Тамі, власниці будинку у містечку Санта-Роза, пощастило. Її обійстя лихо обійшло стороною. Вогонь, який вирував всього за кілька метрів від дому, зачепив лише паркан. Поблизу спалахнуло о пів на четверту ночі, але пожежники прибули миттєво. Будинок сусідів палав, зайнявся й наш дерев'яний паркан. І рятувальники кинулися трощити його. Це допомогло зупинити вогонь. Це просто дивовижно. Те, що вдалося зробити пожежникам, неймовірно. Помалу повертаються й сусіди Тамі, ті, кому є куди. У Санта-Розі кипить робота, кожен приводить до ладу свою господу. Разом з жителями міста працюють комунальники. У них роботи чи не найбільше. Прибирають згорілі автівки і дерева з вулиць. Ремонтні бригади тим часом відновлюють комунікації. Нам щойно відновили електропостачання в будинку. Сподіваємося, це вдасться зробити і в інших помешканнях. Якщо на використання струму скасують обмеження, багато людей повернуться у місто. У моєму будинку все гаразд. Тут тхне димом та все брудне, але це можна пережити. Усього з небезпечних зон у штаті виїхали понад 100 тисяч людей. Лісові пожежі через спеку у Каліфорнії не дивина. Місцеві стикаються з ними чи не щороку. Однак нинішні чи не найбільш спустошливі в історії США. Вони вже забрали десятки життів. Людмила Панасюк, новини, телеканал Інтер. У Києві сьогодні перекрили кілька центральних вулиць. Зокрема, Грушевського, Інститутську, Лютеранську, Липську, Кловські, Узвіз, Шовковичну. В адміністрації президента посилені заходи безпеки пояснили візитом в Україну президента Мальти Марії Луїз Колейро-Прека. Крім того, на сьогодні у столиці запланована акція протесту однієї з політичних сил. Ну і на цю годину все. Більше новин о 9:00. Тоді побачимося. До зустрічі.